Львівщину з дводенним візитом відвідав командувач сухопутних військ Збройних сил США в Європі генерал-лейтенант Фредерік Бен Ходжес. Американський генерал завітав у Міжнародний центр миротворчості та безпеки, де іноземних гостей зустрів заступник міністра оборони Ігор Долгов. Посадовці поспілкувалися з українськими офіцерами та іноземними інструкторами, які сьогодні залучені до підготовки українських військових. Також іноземні гості разом з представниками Міністерства оборони України на Личаківському цвинтарі вшанували пам'ять львів'ян, учасників АТО та пам'ять американських пілотів, які в 20-х роках минулого століття боролися на Львівщині з більшовицькою загрозою. Вшанування відбулось в рамках Національного свята США Дня пам'яті. Його традиційно відзначають в останній понеділок травня, віддаючи почесті військовослужбовцям, що загинули у всіх війнах і збройних конфліктах. Наші 300 солдатів представлено на Яворівському полігоні. Вони тренують українських військовослужбовців до АТО. Це є медичні тренування, тренування з радарами, і ми вважаємо українських солдатів дуже вмотивованими і готовими до роботи. Американський генерал також висловив впевненість, країни Заходу посилюватимуть підтримку України в її боротьбі з агресором. Мар'яна Маркевич, Олексій Мазурін, Володимир Рудковський. Час ще.